Сьогодні зранку організація, яка займалася виготовленням даного об'єкту, відзвітувала, що вони поставили заново цей об'єкт відремонтований і сказали, що вони все ж таки прислухалися до наших рекомендацій щодо підсилення даної конструкції. Працівники, коли його ставили, вони так продемонстрували, що можна дьоргати цю парасольку, але питання в тому, яка вага може на ньому підвішуватися і все інше. Тобто, ну, ви знаєте, тобто, ну, це не турнік, однозначно. На відновленій лавочці вже відпочивають городяни. Мені дуже подобається ця фотосауна, я вже зробила багато тут фото. Дуже таке романтичне місце, якраз для посиділок. А навпроти якраз виставочний зал, тут можна сходити якраз і роботи подивитися, все. Мені тут подобається, да, гарно. Я вперше, подруга вже була, вона живе поряд. К сожалению, несколько дней назад это успели сломать, но я рада, что зонтик вернули. Фотозону «Я люблю Миколаїв» продовжують реконструювати. Вже замінили 6 літер. Сьогодні на реконструкцію зняли «Л». Літери мають зробити міцнішими. На даний момент ми зварили конструкцію повністю по контуру всієї букви, а також в внутрішній частині букви усилимо композитними панелями. Тобто візуально буква буде виглядати так, як ви зараз її бачите. Але функціонально на них вже можна буде і стрибати, і ходити, і лежати, якщо це комусь заманеться і захоче зробити таку фотку. Всі літери замінять до кінця цього тижня. Нагадаємо, фотозона «Я люблю Миколаїв» та арт-об'єкт «Лавка з парасолькою» були встановлені до Дня міста. За 2 дні їх зламали. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.